4 ворожі ракети вдарили нині по ДВРЗ – Дарницький вогнеремонтний завод у Києві. В «Укрзалізниці» підтвердили, що російські війська обстріляли це підприємство, але жодних танків, про які говорить федеральна пропаганда, там немає. Подробиці розпитаємо у нашої кореспондентки Тетяни Пилипенко. Вона зараз перебуває на місці цього ранкового обстрілу. Таню, вітаю. То як показувала залізниця, куди ж поцілили росіяни своїми ракетами? Вітаю, Дмитре. Одразу уточнення. Гатили не 4 ракетами, а 5. П'ята просто не потрапила на територію заводу, але вона полетіла поруч із самим заводом. Масштаби руйнувань насправді великі, адже завод тепер змушений зупинити свою роботу, допоки повністю не відновлять 3 цехи, повністю їх зруйнував ворожий снаряд. І от ми навіть стали свідками того, як от навіть на місці, поки вже ліквідували самий вогонь, знову самовозгорався дах, і от потрощені насправді шибки, потрощена повністю пристрої для виготовлення потягів, вагонів. І от нам провели прес-тур представники «Укрзалізниці», також був Сергій Лещенко, Микола Тищенко тут. Вони приїхали на місце удару, щоб пересвідчитися в цих масштабах руйнувань. І от вони заявили, що збираються надати якусь підтримку з боку уряду самі для відновлення заводу і для того, щоб працівники заводу, допоки йдуть ремонтні роботи, вони мали змогу отримувати якісь соціальні виплати. На території заводу працювало близько 600 людей. І от сьогодні вихідний день, і от це вберегло багатьох працівників заводу від того, що вони могли в теорії стати жертвами цього рашистського нальоту. І от, як повідомив вранці Віталій Кличко, і от підтвердили вже зараз, одна постраждала людина, це чоловік-залізничник, він поранений, йому наклали кілька швів в лікарні, а зараз його вже відправили додому. Він перебуває на домашньому лікуванні. І от зазначу, що в командуванні повітряних військ зазначили, що ракета летіла з Каспійського моря, прилетіла вона близько 6 ранку. І от люди, які живуть на лівому березі, вони чули ці вибухи. Вони говорять про 6 вибухів. І мер столиці підтвердив, що були і в Дарницькому, і в Дніпровському районі ці вибухи. Тож ми продовжуємо фіксувати ці всі злочини рашистів, які вони коять на нашій землі. Продовжуємо це все фільмувати, те, що вони вчинили, зокрема, на території заводу. І от залишаємось тут на місці слідкувати. Дмитре. Спасибі, Таню. Спасибі за подробиці. Тетяна Пилипенко із столичного ДВРЗ «Укрзалізниця» показувала, у які ж це там танки і воєнні різні об'єкти, які Росія називає. Нібито сьогодні зранку летіли ці рашистські ракети. Бачимо, що поцілили, власне, вагоноремонтні заводи. Я знову-таки нагадаю слова голови «Укрзалізниці», що йшлося про те підприємство, яке, зокрема, вагони, власне, ремонтує, зокрема, ті, що потрібні нам для експорту.